Діти. Так, але нормально на це. Добрий день. Діти, добрий день. Мене звати Галина Романівна. Я вчителька. Я вчителька вже дуже-дуже давно і дуже люблю дітей. Я вчителька української мови. І сьогодні день надзвичайний. Для мене він надзвичайний. Тому що сьогодні вся наша держава, Україна, святкує День української мови і нашої української писемності. Ще у 1997 році, уявляєте, ну, мабуть, ваші мами вже були, а вас ще не було. От саме в цей день, 9 листопада, президент України вирішив, що обов'язково треба святкувати цей день. А в честь кого? В честь Нестора Літописця. Більше тисячі років назад в Україні, а тоді Україна називалася Київська Русь, був такий дуже відомий, як кажуть, що найважливішою він людиною, наймудрішою, найосвіченішою був на початку 11 століття. І ось він, Нестор Літописець, зібрав всі списки, які тільки були по Україні, і списав їх в один список. І цей список всього, що було на початку 11 століття, тобто 10 століть назад, він списав один список, і цей список називався «Повість временних літ». Цей список, величезна книга, до сьогодні не збереглася. Але цю книгу через 100 років переписав священик Лаврентій. І тільки завдяки цьому священнику ми сьогодні знаємо про те, якою була історія України 1000 років назад. У Києві, там, де ви живете, можливо, знаєте, є чудовий пам'ятник Кий Щек Хорив і їхня сестра Либідь. Так от, «Повість временних літ», оця велика найстаріша книга в Україні, розказує про те, звідки взявся оцей Кий, і Щек, і Хорив, і як вони побудували місто Київ. Ми сьогодні з вами будемо писати диктант. Я підбирала диктант дуже-дуже складний. Як ви думаєте, чому? Чому складний? Максим скаже? Танцов, будь ласка. Я вже складніше, щоб ми усе це запам'ятали нашою історією Росії України. Молодець, добре сказав, правильно, годиться. А ще для того, щоб ви дуже-дуже уважно поставилися до нашої мови. Ви бачите, ми сьогодні працюємо онлайн, у нас є така можливість. І так, ми сьогодні з вами будемо писати складний диктант. І диктант наш називається «Слово». Спочатку я прочитаю, а ви уважно-уважно послухайте, щоб зрозуміти, про що йдеться. Слухаємо уважно. Про Нестора Літописця я вже вам сказала. Диктант буде починатися саме про Нестора Літописця. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Цей епізод увічнений у мармурі, красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Колись історії свого життя наші пращури писали на камені, глині, березці, а потім на папері. А ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації, циліндри Едісона, грамофонні платівки, магнітні стрічки і диски. До речі, про образ сучасного диска
понад пів століття тому розробив В'ячеслав Петров, аспірант Київського інституту кібернетики. Можливо, хтось із наших слухачів сьогоднішніх хоче стати кібернетиком. Нині ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів, а через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. Хоч оцифрування і полегшує нам спілкування, проте живе слово має свою чарівну силу. Справді, дохристиянські пісні і тисячі прислів'їв і загадок дійшли до нас через живе слово, що передали наші предки з уст в уста, єднаючи нас у велику українську родину. Діти, чи зрозумілий вам диктант? Софійка, будь ласка. Зрозуміло. Зрозуміли? Я ж сказала, що буде складнувато, але для того вам і вчителька. Там, де дуже складно, я буду підказувати, а одночасно буду вас навчати. Зрозуміла? Будемо писати? Пробуємо? Пробуємо. І так, заголовок. Слово. Слово. Тепер слухаємо перше речення. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Починаємо писати з абзацу. Робимо маленький відступ і будемо писати. Сивочолий чернець Нестор, сивочолий чернець Нестор. Алло? Так. Так, дітки, зараз Галина Романівна повернеться до нас. Так, пишіть поки що це речення. Зараз воно. Її хтось відволік, але зараз. Так. Після закінчення уроку всі надсилайте свої роботи. Так. Вибачте, будь ласка, діти. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію, пише історію свого народу. Свого народу. Перевіряємо. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом,
пише історію свого народу. Крапочка. Цей епізод увічнений у мармурі. Красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Починаємо нове речення. Цей епізод. Цей епізод. Увічнений у мармурі. Увічнений у мармурі. Красномовне свідчення того. Красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію, для своїх нащадків. Для своїх нащадків. Ось ми зараз красиво перевіримо. Софієчко, будь ласка, читай це речення. Цей епізод освічений у мармурі красномовне свідчення того, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. Молодець, і навіть всі наголоси поставила правильно. Добре. Слухаємо наступне речення. Колись історію свого життя наші пращури писали на камені, глині, бересті, потім на папері. А ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації. Циліндри Едісона, грамофонні платівки, магнітні стрічки й диски. Дуже велике речення, але й ви ж розумні діти. З абзацу будемо писати. Ставимо крапочку. Пишемо. Колись історію свого життя, наші пращури, буква ще внизу з петелькою, щ, наші пращури писали на камені,
писали на камені глині. Бересті потім на папері, потім на папері а ще пізніше, а ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації. Машинні носії інформації. Носії інформації. Ставимо дві крапочки. І продовжуємо писати. Циліндри Едісона. Едісон – це вчений. Циліндри Едісона грамофонні платівки, грамофонні платівки магнітні стрічки й диски. Магнітні стрічки й диски. Ставимо крапочку. Так, Максим каже, що він вже готовий. Максимушка, а в якому ти класі навчаєшся? Вже в четвертому. Який молодець! І пишеш такий дорослий диктант. І так наполегливо. Розумничка. Так, ну що ж, знову дамо Софійці прочитати таке велике речення. Будь ласка. Колись історію свого життя наші пращури писали на камені, глині, бересті, потім на папері. А ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації, циліндри Едісона, грамофонні платівки, магнітні стрічки і диски. Добре, молодець. Ви дві крапочки поставили? Поставили в реченні дві крапочки? Так, після узагальнювального слова ставимо дві крапочки, а далі йде перечислення. Пишемо далі. До речі, про образ сучасного диска понад півстоліття тому розробив В'ячеслав Петров, аспірант Київського інституту кібернетики. До речі, пишемо, до речі, про образ сучасного диска
Максим, ти підняв руку, що? Запитай. А я хочу спитати, про образ разом чи окремо? Разом пишеться, разом. А, дякую. Про образ одним словом. Сучасного диска понад пів століття, понад пів століття тому розробив В'ячеслав Петров. Це ім'я і прізвище, це власні назви, тому пишемо з великої літери. В'ячеслав Петров. Ставимо тире і продовжуємо писати. Аспірант Київського інституту кібернетики. Назви інститутів, університетів пишемо з великої літери. Слово Київського пишемо з великої літери. Київського Київського інституту кібернетики. Кібернетики. Ставимо крапочку. Максимку, ти хочеш речення прочитати? Будь ласка. До речі, про образ сучасного диска понад півстоліття тому понад півстоліття тому розробив В'ячеслав Петров, аспірант Київського інституту кібернетики. Чудово! Молодець! Мені дуже сподобалося, як ти вмієш читати в 4 класі. Розумничка! Будемо писати далі. Нині ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи на тисячі кілометрів, а через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо, так як ми сьогодні. Речення будемо писати з абзацу. З абзацу. Так. Нині ера цифрових технологій. Що допомагають миттєво складненьке слово, дві літери Т і літера Є, миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів. За
тисячі кілометрів. А через веб-камеру, а через веб-камеру. А ми в Софійки спитаємо, як пишеться слово веб-камера? Через тире. Ні, за новим правописом пишеться одним словом. А ми вже починаємо вчитися за новим правописом. Запам'ятали. Веб-камера разом. Через веб-камеру бачитися й спілкуватися. Бачитися й спілкуватися. З рідними. З рідними наживо. З рідними наживо. Так, я читаю речення, а потім Оксанка прочитає. Добре, Оксанко? Оксана, доброго дня. Ми трошки не встигаємо, ми тільки в другому класі, але ми пробуємо наздогнати. Вибачте. А мені сказали, що буде 9 років і 14 років. Все одно ми стараємося. Пишемо. Так, ми стараємося наздогнати. Дуже дякуємо. Зрозуміла я. Так, хто буде читати речення? Є в нас бажаючі прочитати? Так, Валентинко, будь ласка. Валечко, а скажи, будь ласка, ти в якому класі? Четвертому. Четвертому. Можеш вже читати. Будь ласка. Нині? Нині ера цифрових технологій, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів, а через веб-камеру побачитися і спілкуватися з рідними наживо. Боже, які розумні діти у нас. Молодець. Все гарно, все добре. Всі дописали? Оксаночко, ти дописала? Мама тобі трошки помогла? Так, ми наздоганяємо. Все добре, дуже дякую. Все добре. Так, і пишемо останнє речення. Дуже воно складне, велике, але я буду допомагати. Що, Максимушка, слухаю. Тебе рука підняти. Що мені дуже подобається ваше заняття. Дякую, дякую, дякую. Я стараюсь. Слухаємо дуже уважно. Хоч оцифрування й полегшує нам спілкування, проте живе слово має свою чарівну силу. Тут слово в нас таке оцифрування. Ну, діти у нас сучасні, я думаю, що всі вже знають, що означає оцифрування, коли слово стало цифрою. І завдяки цьому ми сьогодні можемо з вами так на величезних віддалях спілкуватися. Речення будемо писати з абзацу. Абзац. Хоч оцифрування. Тут у нас орфограма подвоєння. Я по секрету вам розказую. Оцифрування. 2М. Хоч оцифрування є полегшує нам спілкування, полегшує нам спілкування. Проте живе слово.
має свою чарівну силу. Має свою чарівну силу. Має свою чарівну силу. Так, будемо перевіряти. Бажаючи читати є? Валентинко, будь ласка, читаємо. Хоч оцифрування і полегшує нам спілкування, проте живе слово має свою чарівну силу. Чудово, молодці. Завершуємо. Справді, дохристиянські пісні. На Івана накупала. Ой, весно, весно, днем красна. І тисячі інших дійшли до нас через живе слово, що передавали наші предки з уст в уста, єднаючи нас в українську родину. У цьому реченні були назви пісень. Ну, можливо, ви колись чули пісні «Ой, на Івана накупала», «Ой, весно, весно, днем красна». Ми пам'ятаємо, що назви книжок, пісень пишемо в лапках. Лапки внизу відкриваємо, а коли завершується, закриваємо. Чудово! Будемо писати. Справді, справді, дохристиянські пісні, дохристиянські пісні. А далі йде назва пісні. На Івана накупала. Іван – це ім'я, Купало – це прізвище. І так пісня називається «На Івана накупала». На Івана накупала. Так, зараз буде ще одна пісня. Слухаємо уважно, як називається. Ой, весно, весно, днем красна. Ой, весно, весно, днем красна. Ой, весно, весно, днем красна. Продовжуємо. Й тисячі інших. Й тисячі інших. Дійшли до нас. Дійшли до нас. Через живе слово. Через живе слово. Що передавали наші предки? Що передавали наші предки з уст в уста, з уст в уста.
єднаючи нас, єднаючи нас, в українську родину, в українську родину. Дописали. Вчителька читає, а учні дуже гарненько перевіряють. Справді, дохристиянські пісні на Івана накупала. Ой, весно, весно, днем красна. Й тисячі інших дійшли до нас через живе слово, що передавали наші предки з уст в уста, єднаючи нас в українську родину. Всі дописали? Всі діти дуже старалися. Ви великі молодці. Ви прямо, ну, мужні діти. Я зараз вам видам величезний секрет. Цей диктант 2 роки назад писали всі діти України, як всеукраїнський диктант. Уявляєте, які ви молодці? Цей диктант писали дорослі люди, яким по 20, по 30 і 50 років. А сьогодні ви, Максимушка, Оксанка, Софійка, Юля і Валентина, писали цей диктант. Диктант надзвичайно красивий, мені дуже-дуже сподобався. Я вірю, що ви трошки натомилися, але я думаю, що поки ми писали диктант, ви багато чого навчилися. Давайте зараз ми його ще раз перевіримо, а я підкажу вам ще деякі орфограми і пунктограми. Слухаємо? Сивочолий чернець Нестор, кома, схилившись над столом, кома, пише історію свого народу. Нестор має бути написано з великої літери. Цей епізод, кома, увічнений у мармурі, кома, красномовне свідчення того, кома, що люди здавна прагнули зберегти інформацію для своїх нащадків. У слові «нащадки» буква «щ» з петелькою. Перевіряємо далі. Колись історію свого життя наші пращури писали на камені, кома, глині, кома, бересті, кома, потім тире на папері, кома. А ще пізніше світ завоювали машинні носії інформації, двокрапка, циліндри Едісона, кома, грамофонні платівки, кома, магнітні стрічки й диски. Подивіться, будь ласка, ще раз на це речення. Де ви могли допустити помилку? Слово «життя», 2 літери «т». Перевірте. Підніміть руку, в кого 2 літери «т». Молодці! Так що ж у мене тут одні відмінники навчаються? Ще подивимося. Слово «Едісон» – це прізвище, діти, власна назва. Відомий вчений, в старших класах будете знайомитися із його відкриттями.
Едісон з великої літери. А слово грамофонні також орфограма дві букви М. Грамофонні від слова грамофон. Рухаємося далі. До речі, кома, про образ сучасного диска понад пів століття тому розробив В'ячеслав Петров, тире, аспірант Київського інституту кібернетики. У слові «століття» дві «ти». Максим, слухаємо тебе. Я ще хотів сказати, що є таке даже магазин кібернетики. Так, чудово. Київський, ми говорили вже, так, це власна назва, назва інститутів, університетів, назва наших міністерств. Перша буква пишеться велика. Київського з великої літери. У слові В'ячеслав знайдіться слово орфограма апостроф після В. Правило після букв Б, П, В, М, Ф. Перед Я, Ю, Є, Ї ставиться апостроф. Рухаємося далі. Нині ера цифрових технологій, кома, що допомагають миттєво надсилати листи за тисячі кілометрів, кома, а через веб-камеру бачитися і спілкуватися з рідними наживо. Слово «миттєво» складнувате. Дві літери «т» і літера «є» – «миттєво». Читаємо далі. Хоч оцифрування і полегшує нам спілкування, про кома, проте живе слово має свою чарівну силу. І знову у нас тут є слово оцифрування. Тут дві літери «Н» – подвоєння. Слово «спілкування» – дві літери «Н» – подвоєння. І читаємо останнє речення. Справді, кома, дохристиянські пісні, лапки відкриваємо, на Івана, кома, накупала, лапки закриваємо, внизу кома, знову відкриваємо лапки, тому що нова пісня, лапки відкрили. Ой, весно, кома, весно, кома, днем красна. Лапки закрили. Й тисячі інших дійшли до нас через живе слово, кома, що передавали наші предки з уст в уста, кома, єднаючи нас в українську родину. Ось ми дочитали диктант до кінця. Скажіть, будь ласка, Максимушка підняв руку, скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання? Можливо, якесь правило ви не знаєте? Я допоможу, підкажу. Максим. Я хотів сказати дякую за такий чудовий диктант. Мені дуже сподобалося. Це самий довгий диктант, коли я його писав. А так, у нас у школі не такі диктанти, як у вас. Я ж сказала, що вам буде складнувато, тому що, ну, звичайно, у четвертому класі пишуть диктант на 5 рядочків, а ми тут написали на 1,5 сторінки, які ми великі молодці. Але ж я так думаю, ну не варто писати маленькі диктанти. Ми ж прагнемо кращого, ми прагнемо розвиватися. Ну, мабуть, найскладніше було Оксаночці. Але вона за підтримки матері своєї справилася, я також думаю. Софійка, у тебе запитання будуть? В мене немає. А Софійко, а ти в якому класі? Я в 6-му.
В шостому. Ну, а виглядаєш дуже дорослою дівчинкою, і погляд в тебе дуже дорослий. Добре, молодці. Якщо є запитання, задаємо. Так, запитань немає, діти. Так, так, дітки, не соромтесь, якщо в когось є запитання, піднімайте ручку. Якщо є запитання, задавайте. Тому що ми сьогодні наполегливо вчилися, ми не розважалися, ми навчалися. Диктант дійсно був складним. Але він наполегливо його писали. Молодці. Я цей диктантик скину через вайбер Даринці. І якщо в когось буде таке бажання, то ви ще, можливо, зарусимо ще раз себе перевірити. Диктант дійсно складний і дуже серйозний. Але і робота в нас була серйозна. Навчатися. Максимко, слухаю тебе. Я хотів сказати, ось. Зрозуміло, дякую. Всім діткам і дорослим дякую за таку гарну працю. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. Ще одна маленька ремарочка. Галина Романівна, вчителька вашої Даринки, десь колись давно-давно я навчала її української мови. І сьогодні, коли з Даринкою спілкувалася, мені було надзвичайно приємно, що вона так гарно володіє українською мовою. Сьогодні ми хочемо всі вміти говорити українською мовою. Років 20 назад це було дивовижно. Але Дарина, не дивлячись на те, що вона із російськомовної сім'ї, вона, бачите, подолала оцей бар'єр. І сьогодні вона дуже гарно володіє нашою українською рідною державною мовою. Я шлю їй вітання. Всім дітям дуже вдячна за роботу на уроці. Всім бажаю гарного мирного неба, гарних-гарних знань, щоб ваші знання радували ваших батьків. А ваша праця, ваша освіта, ваше натхнення, ваша творчість була на благо розвитку нашої держави, щоб наша Україна була красивою, розумною, щасливою і багатою нашими дітьми. Всім вам на все добре. Будьте здорові. До побачення. Дякую вам, Галина Романівна. Дякую вам. Мирного неба вам над головою. Мирного неба всім. Сподіваюся, ми будемо далі продовжувати досконалювати свою українську мову. Всім до нових зустрічей. Так, чудове бувайте. Заняття було. Дякую вам. Дякую. Нам дуже подобалося. Дякую. Молодці, діти, молодці. Так, дякую.